Родзинкою заходу є те, що на сцені виступають хлопчаки і дівчатка із місцевого садочку. Зал сприймає їхній виступ на біс, але офіційність на концерті має бути збережена. Тому до слова на початку запрошують керівника відділу культури, освіти та спорту громади Ігоря Тепчука. Діти – це є наше майбутнє, заради якого потрібно працювати, це є цвіт нашої держави. З покоління в покоління, і потрібно відзначати це таке велике свято. Для нашої громади, для нашого села це свято починає набувати, напевне, таких уже великих масштабів, оскільки того року було започатковано на більшому рівні відзначити це свято, і сьогодні ми його продовжуємо. Тому я хочу подякувати від імені П'ятицької об'єднано-територіальної громади всім тим жителям села Турки, підприємцям, керівникам школи, садочка, всім батькам, педагогам, які долучилися до святкування, відзначення сьогоднішнього свята. А далі за свою справу беруться ведучі. Вони не лише оголошують виступаючих, але ще й ніби ведуть екскурс у дитинство. І пам'ятай, що скрізь є добрі люди і світлим, ясним сонечком душі. Хай сонячно тобі в житті цим буде. Йди до людей, з добром завжди спіши. Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Запальні танці змінюються чарівними мелодіями, та виступи наймолодших не залишають нікого байдужим у залі. А ще зі сцени співають новоспечені лауреати міжнародного фестивалю «Зорипад», який день тому закінчився в Коломиї. Староста Турки Любов Червінська каже, що свято з кожним роком стає все масштабнішим. Однак, якби не підприємці, то цього б і не було. Хочу привітати наших діток з таким гарним і прекрасним святом, Міжнародним днем захисту дітей. Я хочу побажати, щоб наші дітки були найперше здоровими, щасливими, щоб їм завжди світило те ясне сонечко і гріло так тепло-тепло і ніколи не заходило за хмари. Я хочу подякувати всім учасникам сьогоднішнього нашого концерту, і дитячому садочку, школі, музичній школі, будинку культури нашого. Хочу подякувати всім керівникам, які готували наших дітей. Хочу сказати, що наші дітки, вони так скромно сьогодні виступили, але вони вчора брали участь у фестивалі «Зорипад» у місті Коломия. І наш ансамбль «Віа» став лауреатом цього ж фестивалю. Так само відмітила нашу співачку Ірину Аліну Яремину і ансамбль «Віва», заслужена артистка України Піскарьова. Ось так виглядає солодкий стіл перед концертом, а так по його закінченню. Та розваги на цьому не припиняються. Дітлахи спочатку розмальовують асфальт, а потім художники – їхні обличчя чи руки. Ну і, звичайно ж, позитивні емоції викликає виступ клоунів. Вони розважали малечу до пізнього вечора. З Турки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телерадіокомпанія «Раї».